Ось ми підходимо до річки. Ну що, тато, я зараз сюди подойду. Сьогодні ми будемо идти коля речки, вы ее бачите, не оттуда, а вот уже отсюда. Уже отсюда. Ось фонтан, ви його, напевно, бачите. Ось він. Я не пливу, это я увеличиваю камеру на самый максимум. Больше не повеличивается. Ну ось он. Это фонтанище. Ось уточки. Не знаю, бачны ли яны, ось яны пливуть. Ось уточки. От лишено, так, от яны. От. Ось уточки тут знаходяться. Там такий столб, ось он. Я не ведаю, що він робить, але так, я його не бачу, так. Ну, він особливо і не бачно ось. Може ви його бачите. І він бачно вельми маленьким. Там 10 рибак ловить рибу, зараз я вам його покажу. Зараз ось. Яка так ось. Рибак, я не веду, бачно ли він вам. Ось. Фонтан. Когда это повалишься, ты не видишь. Утону? Ну, будешь мокрый. Ну, будем Я его буду мокрый. побольше. Давай обойдем, дадим человеку порыбашить, не заминать. Ну ось. Обійдемо його. Ось його рибацькі штуки. Ось зараз ми дійдемо далі. Ось той фонтан уже бачний вельми древний. Ось я увеличу вид, і він тепер бачний. Так ось він. Ось рядом побач мусорний бак. Ось він. Який. Ось тут фонтанище. Ты видишь, что я заметил с этой камеры?
што гэтая камера, калі павялічваеш, то бачна тое, што бачыш ты. А калі абычны рэжым не павялічаны, то тады ўсё кажется маленькім. Ты уже яшчэ здымаеш ці уже... Здымаю. Ага. І такая размова за кадром. Лёшак ідзе па кромцы вады, каб... Ось зараз мы дойдем до того места. Ось там холодник. Зараз я покажу до этого холодник осень. Ну, то есть мы гуляем по Беларуси, у Минску, в городе Минск. Гуляем каля речки. Ну как, водосховище. Докладнее водосховище, чем рэчцы, потому что это не зусім рэчцы. А вось там вроде яшчэ один рыбак, хотя не падобна, там он вроде был. Але гэта не рыбак. Ось водопады. Зараз я к ним подойду вельмі близко, и вы их добра убачыце. Ось яны водопады. Ось там утки, качки по-беларуску. Ось яшчэ одна качка, так, ось яна, качка плыве да іх. Ось яна к ним ужо плывае. Ось качка плыве хутчэй. Потому что я себе качка на камеру сдымала. Ну что ж, пойдем далей. Ось. Ось яшчэ тут такой горбик, ось. З яго таксама можна гэта ўсё бачыць. Лужину зняв. Ну, амаль. Ну, каб люди бачили, які лужини у нас. Вось тут яны едзяць штосьці. Што яны там едзяць? Так яны там бургер едзяць. Да, яны там едзяць бургер. Бургер яны там едзяць. Так. Вось гэтыя вудкі. Іх кормяць. Кормяць вудак гамбургерам пакармілі. Вось. Гамбургер ужо не бачны, але... Кашаняты бачны. Кашанят бачны. Ось, зараз я покажу ўсё сямейства. Будзе бачна на... І голуби так само ядуць. Да, і голуби так само ядуць, бачыце? Ось там дерутся за еду. Ну, уже один съел, ось где. Вот, и он ест вот в эту еду. Ось он пытается съесть ее. Вот там она уже ее куда-то дели. Ось она у него не еду повозит. Ну все, сделали ее. Ось. Это после дождю, але это лето. Но холодно, как вы видите, у что одет мы вообще... У что одет и я. Ось так. Зараз мы будем продвигаться далее по речке. Ось тут. У апошний раз я ее показываю. Потом мы проходим вот эту участку.
Ой, велосипедист с такой странной надписью. Ну, Войшов в історію велосипедист. так. Яка-то куша. Це сміття, яке собрали з раки, напевно. Напевно. Ось там такі. Да, ось там от я не бачу. Напевно, тут Куша. спеціальні сітки, в які збирають то сміття. Ну, напевно, так. Птушка где на вот налететь. Пролетела уже. Может, вы убачили, а может нет, я не ведаю. В общем, так. Я все снимаю на камеру, потому что я снимаю про Минск, каля вот. Якое это водосховище? Слепанское? Сляпянське Вот, водосховище. каля Слепянского водосховища мы едем. Аккуратно. Нелегко тут идти по этим камням. Ага. Так. Но я пройду. Ось тут. Ось тут я уже перескочу, вельми легко. Ну давай, только аккуратно камеру не побей. Ну, не побил. Надеюсь. Ой. Щоб не звалився. Ну, буває. Ось. Ось ті камні, які ми прокурили. Ось мой брат. Думаю, ви вже здогадалися, що це мой. Ось. Зараз я покажу його. Ось. Я думаю, ви здогадалися, що це мой тата. Ну, вот это мой тата, это мой брат. Ну, это я сам. Ну, ось так от. Тут усе виглядає вот так. Ми зараз хутенько пройдемося здесь і все знімемо. Ну ось, ми пройшлися немного, ось отсюда ми вже пройшлися немного. Ось я ще знайшов цю кушу, яка була там. Ось там була куша. Ось вона, злегку бачна. Ось тут амаль такая же подобная. Лежит на земле, ось вона. Тільки вона у воді. Я убачив, покуль шов і покуль знімав відео. Ось тут веселый паркур. Ось. И он тут по скамейке проходим. Просто из скамейки сюда легко потрапить. О. Люшек, тебе подобається? Ось тут так само цікавий паркур. Отсюда пішки. Бачите, ось. Ось тут такая штука. Так, а это что такое? Вы это бачите? Это выники пьянства. Ну, ось именно. Что это за бутылка? Причем полная. Некто покинул полную бутыльку пива. Ось. Пиво охота моцная. Давайте пойдем, Любша, проходь. Это чужое пиво, може некто забився. Може некто хотів його випити і забився. Передумал. А може і передумав.
Любчик, сюди. Любчик. Його Любомир зовуть. Ось. Тут камні. Камені ось готові. Угу. Ось. Ну як, Любчик, тобі подобається? Уся гэта природа, якую создав Бог. Ось. Якась ось гэта куша, цяпер яе вельмі добра бачна. Напэўна, вы яе ўбачылі. Я ўпэўнена, што вы яе ўбачылі. Так. Ну, не осторожно. Ага. Ну гэта разумела. Гэта зразумела. Утонуть не утонете, але мокрые будете. Ось там посадили древи. Ось я могу повеличить и показать вам. Ось яны. Ось гэты древи посаджены. Ось тут собака якісь. Не веду які тут. Що він тут робить? Ось собака. Згодна з тобою, тут так само так, тут можна упасть в воду. Ну тут лепш не ісці, но калі осторожно, то можна. Ну лепш, калі ви боїтеся зваліцца ў воду, то лепш гэта не рабіць. Ось. Яе то ли мелом размалявалі, то ли яшчэ штосьці з гэтай штукай зрабілі. Ну або фарбай размалявалі яе тут. Даремно, конечно. Чи ні? Это очень Ну, ми зараз пойдемо туди і будемо далі знімати відео. Я буду далі знімати відео зі своїм братом. Ой. Вот это магазин Мила. Да, гэта магазин Мила. Я з ім згодна. Ось. Тут гэта написано. Гэта сервисный центр. Я помню, что вы его почули. Сервисный центр. Далі тут так само все пригожує. Так. Ось тут подлетки. Ось тут это ж то самое озеро, что было и там. Ой, зараз мы к нему подойдем. Водосховище. Ось тут. Это... Я забыл, это... Древо Ива. А, Ива гэта. Это Ива. Ось яна высокая своему. Ось там я гуляў, што я здымала відео, я не здымаў там відео, я просто гуляў, што я здымала відео на гэтай штукі. Ну я гуляў, што здымаў відео. А зараз я там ужо здыму відео па-сапраўднаму. Тата, я думаю, што здымаць відео лягчэй, чым гэта на самой справе.
Зараз мы подойдем до этой штуки. Зараз ми підійдемо до цієї штуки. Я не ведаю, як я на неї залезу з камерою. Тому, напевно, прийдеться виключити камеру, але я сподіваюся, що не прийдеться. Ну, зараз спробуємо. Ось ще один рибак. Угу. Зараз ми туди пройдемо по ступенькам. Все. Тут можно легко забраться. Вот так вот. Тут скамейка есть. И я уже тут стою. По-соправному. О, привет. Ось я иду. Крепко тримаю камеру, как її не уронить. Ай, неудало это зробив. Ну, идем сюда. Это мой брат. Вот тут я иду. Тут великий спуск сгодный. Да. Ну как? Тобі лучше нас, як ми давай відео? Да. Ну, тоді поїдемо далі. Скоро пойдемо додому, Даня, тому що треба Да, нам сходити за... ще треба, скоро ми поїдемо додому. Ти знімаєш? Угу. Там от, знову рибаки. Якісь тут рибаки. Ну тут я не молоді, це важно. Так, поруч з ними знаходиться ще один рибак. Ну тут рибачить. Я не ведаю чому, но я это не так часто бачу. Ось там женщина, або пожилая женщина стоїть, я не ведаю. Яка вона, то і не скажеш. Ось тут камушки такі, на які можна наступити і звалитися. Ось він. Ось він. Ой-ой-ой. Видите, тут вельми легко завалиться на этом комочку. Вот. Раз. И я. Тушки летают. Я думаю, вы бачите. Ну, ось. Вони там летають. Ось вони. А там мы спугнули этого голубя. И он уже улетел. Все. Это стайка. Все, что там. Ой. Ну де вона? Я її не можу ніяк побачити. Ну, добре. Тут так само рибак. О! Тата, я знайшов клад. Поглядите, что мы нашли. Что? Чужую булку? Да, Ну, это и есть клад. чужое. Ну, я кажу, это клад, я не Ну, так, спробую його забрати. Карп, так само. Ось. Тут я бутылку от спрайта покинул. Потом нашли бутылку от пива. А теперь я нашел бутылку от спрайта. Давай. И бутылка от чего-то еще Все, нашла. поднимаемся. Тут я зараз спробую продратися через гэта. Але ні, ліпей не треба. Потім я вам покажу забаву, коли я її не пропустив, яку там далі можна зробити. Коли я не помиляюся, там будь. Потім я ще покажу, що можна буде зробити. Зараз дійдемо до туди. Але ні, я напевно помилився, цю забаву я не знайшов. Шкода.
Ну все ж. Еще забаву, только ты не захотел. Ой, я чуть не звалился. Ну тут не глубоко. Тут не глибоко, але камеру знищиш і штани домокнуть до попи. Ось. О, листик. Вот еще один. Ну, а ні, я пропустив эту забаву. Зато я вам покажу забаву, яку ми не пропустили. О, круги йдуть по воді. Гэта, наверное, ви не бачите, але вони йдуть по воді. Ну, ушли по воді, а ні, йдуть. В некоторых местах о, карага якась. Ось вона. Круги Вот йдуть по там еще воді. один мостик. Я думаю, ви їх зараз бачите, так? Там риби. Так, тут у риби є. Це ви бачите? Це риби йдуть? роблять таку штуку. Ну, це розуміло. Зрозуміло. Ось тут круги йдуть по воді. Не веду, бачите ли ви їх, но їх бачу я. Как лагаешь? Сейчас. Ну що, Я умею. Зараз ми йдемо к мамонтам. Сейчас будет фотка моя. Угу. зараз буде так. Зараз ти будеш мене знімати. Я зараз подойду к мамонтам і тоді ми... Я покажу себе на мамонтах. А я буду на мамонтах сейчас снимать, короче, другой стороной. Ти будеш на землі, потім ти будеш на мамонтах. Ось а ні. Ви їх не бачите зараз? Ну, напевно, ви їх зараз убачите. Ось там удалі мамонти. Ось такі ось цасочні. Ось я не... Зараз. Ось. Мамонти видны. Я думаю, тепер я не видны уже добре ось. Видны, напевно. Зараз ми к ним подойдем. Ось. Зараз я покажу себя. Ну, или як. Ну, самого себя. Я не веду, як сказати це по-білоруську. На мамонті. Ну що ж, зараз покаже мой брат. Ну что, Люсик, держи. Сейчас настроим. Далі от мамонта. Все, тримай, здамай. Здамай Даніка, гляди в камеру. Данік лізе на мамонт. Это тяжко, потому что я не вижу никого. Просто, ай! Свалился. Фотку? Подойди. Фотку? Ты снимаешь? Да. Или- Снимаю. Подожди. Да, ты мне снимаешь. Ну ты, Любчик, Даня, у нас Отойди. залишилося 3 хвилини на все. отойди, пожалуйста. Опа. Так, я разберусь. Еще готова. Ось. Ну что, мама, поехали. Ось я на мамонте. Я спробую вместе, а это я трималась по-другому. Ну ось. Ось там от зараз ми вже вертаємося додому. Ось тут. Ось. Ми маль закончили. Ну зараз. Ось тут. Зараз ми покажемо конець. Ось він. Спускаемся вниз по тяжкой дороге. Тата, ты нас страхуй, как мы не завалились. Ось. Ось такое відео. Ну что, мои хорошие, закругляемся, по мне уже трохи. Ну, ось там яно уходить. Мы не можем показать усё Сліпянське водосховище. Я показала тільки доступне мені. Ось такое було.
Ну, ось так от ми знімали відео. Ось мой тата. Ось Любчик. І ось сам я. Спасибо вам за прогляд, коли ви глядели это відео. Ну, і усім до свидания.